120 юнаків і дівчат з усіх куточків Одеської області взяли участь в обласному етапі Всеукраїнської олімпіади з правознавства. Учні 9-11 класів з Одеси, Чорноморська, Відіополя, Арциза та інших районних центрів виборювали путівку до національних змагань. Місто зустрічі талановитих правників – факультет адвокатури Одеської юридичної академії, де вже за традицією відбувається Всеукраїнська олімпіада. Ми лучших одразу ж намагаємося забрати і забираємо к себе на обучение, потому что Сергей Васильевич Кивалов всегда говорит, что у нас должны учиться только лучшие выпускники школ, потому что хороший юрист, хороший выпускник – это лицо университета и это будущее нашего государства. Школьники определяются со своей дальнейшей профессией, и Национальный университет, Одесская юридическая академия всячески им в этом помогает. Сергей Васильевич говорит о том, что ранняя профессиональная ориентация является залогом успеха каждого молодого человека в выборе своей профессии. Уже сегодня они могут посмотреть перспективы юридической специальности, могут посмотреть в тех условиях, в которых они будут учиться. И лучшие преподаватели университета сегодня принимают также участие в олимпиаде, в проверке результатов олимпиады и в установлении результатов олимпиады. Своє майбутнє старшокласники мріють пов'язати саме з Одеською юридичною академією. А щоб допомогти абітурієнтам зорієнтуватися у виборі професії, на базі факультету адвокатури створена школа юного адвоката. Програма навчання включає в себе відвідування судів, зустрічі з практикуючими адвокатами і суддями. Права людей – це цікаво, насправді. Захищати як-то. Або розбиратися, на що ми маємо право, на що ні. Хто має право нас... Можуть ли нас обмежувати чи ні, та як взагалі відстояти свої права. Переможців і учасників олімпіади з правознавства, а також усіх бажаючих, чекають на дні відкритих дверей в Одеській юридичній академії 29 лютого в 11 годині. Це дасть можливість побачити сучасний студентський кампус, особисто познайомитися з керівництвом університету та дізнатися про новинки вступної кампанії 2020. Не для кого не секрет, що саме правознавство регулює усі такі цивільні, всі такі життєві ситуації. Тому я вважаю, що принаймні кожен повинен знати усі наші закони для того, щоб у майбутньому можна було захистити свої права. Одеська юракадемія також тісно співпрацює з обласним управлінням освіти і інститутом удосконалення вчителів. За підтримки юракадемії проходять такі заходи, як конкурс робіт Малої академії наук, обласний турнір з правознавства. Викладачі університету виступають в якості членів журі, а переможці таких конкурсів, як правило, потім вступають до Одеської юридичної академії.